Київський національний педагогічний університет імені Драгоманова активно включився в процес реалізації закону про вищу освіту та облаштування свого життя за новими правилами. Нещодавно провели перші демократичні відкриті вибори ректора. Якщо раніше керівника вишу обирали на конференції трудового колективу, що практично дорівнювало його призначенню на цю посаду, то тепер це відбувається на підставі прямого таємного голосування. Згідно попереднього закону про вищу освіту, ректора обирала конференція трудового колективу. Відповідно до нового закону про вищу освіту відбуваються прямі таємні вибори, і це справді процедура досить така нетривіальна, дуже демократична, відкрита, оскільки фактично в виборах беруть участь три категорії виборців. Сьогодні голосують абсолютно всі – наукові, науково-педагогічні, педагогічні працівники. Також є категорія виборців з числа студентів і з числа інших штатів – це обслуговуючий персонал, управлінський персонал. Вибори вдалося організувати на високому рівні. Комісія, спостерігачі, бюлетені і прозорі скриньки – все це як на справжній виборчій дільниці. Навіть відеокамери та онлайн-трансляцію застосували, аби не виникало жодних сумнівів щодо прозорості всіх процедур. Це принципово важливо, і ми на цьому акцентуємо, щоб абсолютно всі етапи виборчої кампанії були, по-перше, демократичні, по-друге, прозорі. Для того, щоб не виникало жодних сумнівів у легітимності особи, яка буде вибрана ректором. Це принципово важливо, і ми на цьому акцентуємо, щоб абсолютно всі етапи виборчої кампанії були, по-перше, демократичні, по-друге, прозорі. Для того, щоб не виникало жодних сумнівів у легітимності особи, яка буде вибрана ректором. ЦЕС розпочався ще 2 місяці тому. Висування кандидатів, їхні програми щодо розвитку вишу, зустріч з виборцями – всі атрибути були задіяні. Паралельно на кожному факультеті студенти обирали своїх представників, котрі безпосередньо і взяли участь у виборах ректора. Нас інформовано було, на сайті була викладена достатньо інформації, передвиборча інформація щодо кожного кандидата, і ми спокійно могли ознайомитися з нею, зробити свій свідомий вибір. Кожен, хто хотів, міг себе делегувати на відповідних конференціях факультетів на вибори ректора і, відповідно, вибратися як делегат від кожного з факультетів. Тому це було, кожен з студентів міг взяти в цьому участь. Разом з цим студенти визначалися з критеріями свого вибору та вимогами до майбутнього ректора. Серед кандидатів, що нам були представлені, це просто ознайомлення з програмою, в першу чергу. Далі зустріч з тим самим представником, і вже ти собі в голові думаєш, який він, що він може зробити, які його настрої. Я думаю, виходячи з цього, я вже робила якісь висновки і обирала кандидата. Високі вимоги йдуть до керівника, оскільки це у нас перший педагогічний університет, і на ньому зосереджується вся педагогічна освіта, і саме звідси розпочинається той початок, який дається всім педагогічним університетам і школам, майбутнім вчителям. І я думаю, що цей керівник повинен бути справедливим, він повинен цікавитися всім, зокрема, що відбувається в університеті. Я вважаю, що керівник нашого навчального закладу повинен, в першу чергу, відстоювати інтереси студентства, відстоювати інтереси якісної освіти нашого університету, якісного студентського життя університету, а також бути всебічно розвиненим в плані, сучасним, іти в ногу з часом. Змінюється життя, ситуація в світі, технології та підходи до освіти. Все це диктує перелік вимог до трансформації освітнього процесу. Київський національний педагогічний університет імені Драгоманова має також стати на інноваційний курс розвитку та отримати статус науково-дослідницького закладу. Такі завдання ставить перед майбутнім керівником викладацький колектив. Дуже важливу увагу ставили до тих програм, які кандидати оприлюднювали. На нашому сайті можна почитати ці всі програми, але принципово важливо те, що ректор, який буде сьогодні обраний, і це всі три кандидати це підкреслили, інноваційний етап розвитку. Наш університет мусить отримати статус дослідницького, тому що наука без освіти, так само як і освіта без науки, це практично неможливо. Принципово важливо, щоб покращилося фінансування наукових досліджень не тільки через гранти, а через державну підтримку. Тому ми справді великий зараз проєкт підготували, так званий «Зелений університет», де крім проблем енергоефективності, надзвичайно важливе питання забезпечення науково-містким обладнанням. І це справді речі, які будуть принципово рухати наш університет вперед. Оскільки ви знаєте, що є програма «Горизонт 2020» Євросоюзу, 80 мільярдів євро Євросоюз виділяє на конкурсній основі для наукових досліджень. І наявність гарної бази у нас дозволяє нашим науковцям вигравати такі
величезні гранти. На майбутнє хотілося б, звичайно, щоб були організовані більш масштабні конкурси для молодих вчених саме в межах університету нашої інституції, щоб це була не тільки підтримка державна, а й підтримка, скажімо, щоб університет знаходив можливості для проведення цих конкурсів тут в межах університету. Так само дуже хотілося б, щоб збільшились програми академічної мобільності, тому що, чесно кажучи, молодіжна наука неможлива без обміну досвідом, без поїздки на конференції, щоб керівництво мало матеріальну можливість більше підтримати молодих вчених. Хоча ми прекрасно розуміємо, що це не залежить від ректора чи проректора з науки, скажімо, дати чи не дати цю можливість поїхати. Це залежить від загальної економічної ситуації в нашій державі. Тому будемо працювати разом. Плани досить амбітні, але вони виправдані, оскільки Драгоманівський університет має високий статус на міжнародному рівні. Він є центром педагогічної освіти Європи і співавтором педагогічної конституції. А це досить важливий зобов'язуючий аргумент на користь якісних змін. Педагогічний університет Драгоманова має високий міжнародний статус. І це підтверджується наявністю Європейської асоціації ректорів педагогічних університетів, центром якої є Національний педагогічний університет Драгоманова. І розробленою цією асоціацією педагогічною конституцією Європи, яка і донині регулює європейські процеси розвитку вищої педагогічної освіти. Сьогодні ми відкриті для світового співтовариства і входимо у світовий освітній простір, ґрунтуючись на інтеграції глибокої історичної традиції і освітньої інноватики. Драгоманівцям є чим пишатися. Університет має славну історію. За дослідженнями, він навіть старший від університету Шевченка і взагалі був одним із перших навчальних закладів Європи. У 2003 році була сформована робоча група з провідних науковців, філософів, педагогів, істориків, яка, опрацювавши низку документів, архівних матеріалів, прийшла до висновку, що педагогічний інститут, прабатько нашого університету, був заснований в 1834 року і саме в структурі Київського університету Святого Володимира. Власне, відбулося це в осінні дні, співзвучні нашому сьогоденню, це відбулося в листопаді місяці. І на сьогодні наш університет має 183 роки і є одним із найстаріших педагогічних університетів Європи. Зрозуміло, що університет насамперед – це історія та традиції. Нинішні драгоманівці продовжують практику своїх славних попередників, тому вже сьогодні вписують сторінки нової історії та нових традицій. Наш університет підтримує молодих вчених. Насправді, бачите, університет без молодої науки він неможливий. І вже два роки ми проводимо конкурс на кращий науковий проект за підтримки Міністерства освіти і науки. В цьому році наш університет виграв. Тобто ми бачимо підтримку університету в цих питаннях, і насправді надзвичайно багато різноманітних заходів відбувається, окрім цього конкурсу. Бо університет – це не тільки традиція, це не тільки історія. Університет – це, безумовно, передача нових знань, нових умінь і навичок молоді. Саме в наукових проєктах це найбільш добре видно. Молоді та креативні вчені шукають актуальні теми, аби бути на вістрі подій і давати відповіді на складні питання сьогодення. Це і розробка нових методик викладання, наприклад, для переміщених університетів. Ви знаєте, надзвичайно велика проблема з переміщеними університетами. Це і розробка систем реабілітації для людей, які постраждали, отримали психологічну чи фізичну травму в подіях, пов'язаних на сході України, в подіях, пов'язаних з українсько-російським збройним протистоянням, яке зараз відбувається. Тому наш університет, наші молоді вчені Драгоманівського університету, вони не просто, знаєте, в шухляду пишуть якісь речі, якісь папери. Вони працюють над найбільш актуальними проблемами, які цікавлять сьогодні Україну. Не відстають від своїх старших колег і студенти. Вони активно беруть участь у житті університету. В рамках нових змін створили органи студентського самоврядування – парламент, студентську раду, профбюро, як в рамках університету, так і на кожному факультеті. Тепер жодне рішення в університеті не ухвалюється без узгодження зі студентською спільнотою. Студентське життя, да, ми організовуємо багато цікавих заходів. І от коли починається нова організація, тому все змінюється. Змінюються напрямки діяльності, напрямки роботи. Навіть в нашому повсякденному житті ми більше залучаємося до життя університету і більше беремо в ньому участь, не є пасивними спостерігачами. Студенти зараз займають центральну роль в університеті. У нас зараз дуже багато прав. Ми можемо брати активну участь не тільки там в виборах ректора, а формуванням там засідань вчених рад університету.
Звісно, принципово, адже не тільки ж викладачів у нас, да, там професійний склад університету має визначати ту людину, яка буде керувати всім нашим вузом, а ще й студенти, оскільки це стосується їх напряму. Перше завдання – це об'єднати, знаєте, зробити такий сильний університет, щоб було сильне студентське самоврядування. Ну, знаєте, там кожен факультет сам за себе, а дійсно, що типу, ми з НПУ, і там кожен один за одного стоїть. Впливати, я думаю, що на покращення освіти в будь-якому випадку. Ми можемо подати свої ідеї, ініціативи, і нас підтримують в будь-якому випадку. В університеті Драгоманова роблять ставки на молодь. Студенти мають можливість робити перші кроки в науці та планувати свою наукову кар'єру. Віднедавна вони входять до складу вченої ради, що також є керівним органом навчального закладу. Як представник свого факультету, власницької ради свого факультету, то ми вчена рада, як ви знаєте, є то. Ми там засідаємо, як я представник, ще деякі студенти, і ми обговорюємо про проблеми, які нас цікавлять, і проблеми, які цікавлять викладачів. Я думаю, що і спільними якимись діями і рішеннями ми покращуємо життя на факультеті. Я вважаю, що всі студенти повинні брати активну участь в студентському самоврядуванні, всі повинні займатися науковою діяльністю, адже тебе це розвиває, ти стаєш багатогранною людиною. От ти не тільки встигаєш там навчатися, звісно, навчання є пріоритетним планом там навчання університету, але займатися студентською активністю дає великий плюс. Звісно, це звичайно треба дуже постаратися, аби встигати абсолютно все, адже я все-таки студент фізмату. Якби це не звучало, це дуже тяжко. І, звісно, є можливості встигати і студентську активність, і писати наукові статті, і при цьому навчатися на відмінно. Перше введені ради молодих вчених, представники цих рад молодих вчених введені в керівні органи нашого університету, ну, не тільки нашого, а взагалі всіх університетів. Тобто це вплив на політику, яка здійснюється в цій сфері. Тобто тут ми бачимо політичне рішення і бачимо, звичайно, зараз є проект змін, щоб 0,5% позабюджетних коштів університету йшло саме на розвиток молодіжної науки. Це проект, він зараз внесений в робочу групу Верховної Ради України, в Комітет з питань освіти і науки, от до пана першого заступника Співаковського, який фактично підтримує теж наші ініціативи. І будемо сподіватися, що це на законодавчому рівні буде встановлено така норма, що 0,5%, а можливо і більше, на молодіжну науку було зафіксовано з коштів, які заробляє університет, скажімо, за рахунок надання. Але тут варто сказати, що молоді вчені не тільки нахлібники, вони беруть і заробляють гроші для університету. Наприклад, наша рада молодих вчених Драгоманівського університету, вона виграла грант, і ми принесли гроші в бюджет університету. Загальновизнана фраза, що діти – це наше майбутнє, драгоманівці сприймають як прямий наказ до дії. Адже тут готують тих, хто безпосередньо працює та навчає дітей. Від якості підготовки педагогів дійсно залежить, яким буде завтрашній день і хто формуватиме порядок денний нашого життя. Своїм оптимізмом, креативом і бажанням змінюватися – в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова доводять, що здатні творити майбутнє.